Сьогодні ми поговоримо про мілітарну Швейцарію та її національний редут. Що ж таке національний редут? Чому він став одним з ключових елементів оборонної стратегії Швейцарії? Та чим цей досвід може бути корисним для України, ви дізнаєтесь з цієї програми. Загально відомо, що Швейцарія займає позицію озброєного нейтралітету, що дозволило їй уникнути участі у Першій та Другій світових війнах. Безумовно, важливу роль у такому перебігу подій відіграли потужна банківська система та гнучка швейцарська дипломатія. Проте тільки на дипломатію швейцарці ніколи не покладалися. Тому на початку 30-х років минулого століття у зв'язку із загрозою війни в Європі командувач швейцарської армії генерал Анрі Гізан запропонував концепцію організації оборони, що отримала назву «Національний редут». Згідно з цією концепцією, завданням Збройних сил Швейцарії була не просто оборона кордонів країни, а створення ситуації, в якій окупація Швейцарії була б для ворога надто дорогою справою, яка б не мала сенсу. З цією метою лінію оборони заздалегідь переносили з рівнин у гори, де спішно будували численні фортифікаційні споруди, здатні протистояти піхоті і танкам противника. Будівництво редуту почалося в 30-х роках 20-го століття і тривало до закінчення Другої світової війни. Основна увага була зосереджена на підземних спорудах. Швейцарські гірські масиви були перетворені на неприступну фортецю. Гірські дороги і тунелі мінували та готували до підриву, бо за військовою доктриною Швейцарії, у разі необхідності, всі мости та тунелі мали бути підірвані, тим самим позбавляючи ворога можливості використовувати наявні шляхи через країну. До командування та особового складу всіх частин підрозділів було доведено, що з моменту початку бойових дій вони повинні обороняти свої ділянки, більше не зважаючи ні на які накази про припинення опору. Оборонні лінії Національного редуту охоплювали 26 тисяч різних військових об'єктів, у тому числі понад 3 тисячі вогневих точок і близько 5 тисяч схованок для техніки. Основною самостійною бойовою одиницею редуту були форти, яких налічувалось 49 одиниць. Крім них існувало кілька сотень окремих опорних пунктів, які, взаємодіючи з фортами, блокували окремі напрямки або прикривали опорні пункти. Всі вони, крім кулеметного озброєння, мали протитанкову та далекобійну артилерію, а також достатню кількість мінометів і зенітних гармат. Жоден кулемет, жодна гармата не перебували на відкритих позиціях. Більшість з них розміщувалися у дотах, врізаних у скелі, що робили їх практично невразливими для авіації та легкої артилерії противника. А гармати, які були розташовані поза скелями, ховались в броньованих або танкових баштах. Ворогу і в мирний час підняти вгору важку артилерію було б важко, а під перехресним вогнем і завалами під час війни це було б взагалі нереально. Сотні печер, крім гарматних позицій, були оснащені підземними казармами, блоками живлення, польовими лазаретами, пікарнями та складами. В одному опорному пункті або форті могло розміщуватись до 600 одиниць особового складу на автономний термін до кількох місяців. Усі військові об'єкти були настільки майстерно закамуфльовані під навколишній рельєф або під господарські чи житлові споруди, що, не знаючи призначення об'єкта, навіть зблизька його було непросто ідентифікувати як оборонний. Крім того, було побудовано безліч макетів гармат для дезорієнтації ворога. Створений швейцарцями режим секретності був настільки серйозним, що координати розміщення вогневих точок, та й то далеко не всіх, стали відомі лише наприкінці 90-х років. Таким чином, до відкриття дотам вогню про наявність і місце розташування противник навіть не міг здогадуватись, що в гірських умовах фактично означало б війну наосліп. І хоча під час війни ці споруди не були використані, багато хто вважає, що саме наявність національного редуту була тим чинником, який змусив нацистську Німеччину відмовитись від вторгнення у Швейцарію. Тож редут надав швейцарцям можливість зберігати свій нейтралітет і бути готовими до будь-якої ситуації. Цікаво, що навіть після завершення Другої світової війни Швейцарія продовжувала вкладати в національний редут. Чому? Під час Холодної війни зросли занепокоєння щодо ядерної загрози. Тому Швейцарія збільшила військові витрати та побудувала систему укриттів, яка до сьогодні є найрозвиненішою у світі. Це єдина країна у світі, де кожна людина, відповідно до закону, ухваленому ще у 1962 році, повинна бути забезпечена місцем у ядерному укритті.
За даними Федерального відомства цивільного захисту, наприкінці 2022 року у Швейцарії було понад 9 мільйонів місць у 370 тисячах укриттів, включаючи 9 тисяч громадських бункерів для майже 9 мільйонів жителів. Цей рівень покриття є найвищим у світі та забезпечує 107% потреб населення. Швейцарія є абсолютним чемпіоном світу з будівництва укриттів, і жодна інша країна не може з нею конкурувати. Найближчими до неї є Швеція та Фінляндія. Але рівень покриття у цих країнах становить 81 та 70% від потреб шведів і фінів, тож вони все ще далеко позаду. Ситуація в інших європейських країнах не йде навіть у порівняння. В Австрії, наприклад, охоплення становить лише 30%, а більшість укриттів не мають системи вентиляції. А у Німеччині національний рівень покриття становить лише 3%. За межами Європи радіаційні сховища поширені в Китаї, Південній Кореї, Сінгапурі, Індії та інших країнах. Але ніде охоплення не перевищує 50%. В Ізраїлі є укриття для 2/3 населення, але в багатьох випадках ці споруди є просто бетонними оболонками з отворами, тому вони не повністю захищені від радіації. Для того, щоб утримувати таку систему в боєготовності, Швейцарія витрачає величезні ресурси. Але це не просто інвестиція в укріплення, це вклад у збереження озброєного нейтралітету країни. Швейцарці вірять, що кожен франк, вкладений у безпеку, виправдає себе у разі війни. Минулого року парламент Швейцарії пообіцяв додаткове фінансування для армії, щоб збільшити її бюджет до 1% ВВП до 2030 року. Загроза є продуктом військового потенціалу та наміру його використати. Ми зосереджені на потенціалі, а наміри можуть швидко змінитися, каже командувач швейцарської армії Томас Зюслі. Сьогодні, адаптуючись до нових викликів, Швейцарія переглядає свою оборонну стратегію. Сучасні загрози, такі як ракетні технології, тероризм та кібератаки і, звісно, війна в Україні, змушують Швейцарію вдосконалювати свої підходи до національної безпеки. Але одна річ залишається незмінною. Швейцарська оборона завжди будується навколо громадян та їхньої готовності захищати свою країну. Це концепція, яка включає загальну військову повинність. Кожен швейцарець служить в армії та зберігає штатну зброю у себе вдома. Це дозволяє країні мати велику підготовлену резервну армію, готову до негайної мобілізації у випадку загрози. Але про устрій швейцарської армії ми поговоримо у наступних програмах, а тепер я хочу поставити риторичне питання. А що завадило Україні створити свій власний національний редут з урахуванням географічних відмінностей? Що завадило нам побудувати розгалужену мережу фортифікаційних споруд? Адже перед обличчям загрози протягом 10 років війни ми точно мали час на роздуми та планування. Чого не вистачило? Бетону, металу, будівельної техніки чи стратегічного бачення, яке передбачає довгострокову оборонну стратегію? А про відсутність навіть не бункерів, а бодай укриттів для захисту населення навіть якось питати незручно. Так. Це дуже дорого, і витрати Швейцарії на оборонні споруди в рамках національного редуту під час Другої світової війни були настільки значними, що це вплинуло на загальну економічну ситуацію в країні. Дійшло навіть до того, що довелося запровадити продовольчі картки для населення, щоб забезпечити рівномірний розподіл обмежених ресурсів. Проте схоже, що у нашому випадку до продовольчих карток для населення можуть призвести не витрати на сили оборони та фортифікаційні споруди, а тотальна корупція, підвищення податків та бюджет Міністерства внутрішніх справ, який у 2025 році заплановано збільшити майже на 25% у порівнянні з поточним. А що думаєте ви, чи потрібно Україні створювати свій національний редут? Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.